Миколаїв та Вознесенськ, а також дві об'єднані територіальні громади – Баштанська та Воскресенська – виявили бажання брати участь у моніторингу. Експерти громадського партнерства за прозорі місцеві бюджети здійснили аудит за методикою, розробленою Фондом розвитку міста Миколаєва. З 1 січня 2017 року з'явився такий тонометр. Знаєте, є прилад такий для вимірювання тиску. Тобто є те, з чим можна судити ефективно. Неефективно витрачаються кошти саме на одиницю продукції. Скільки коштує експлуатація зелених насаджень в різних містах, ремонт покрівлі, дороги. Так званий програмно-цільовий метод. Баштанська ОТГ у 2018 році посіла перше місце серед 24 місцевих громад півдня та сходу України за рівнем доброчесності. Лише за рік цей показник, яким визначають прозорість використання бюджетів, збільшився на 56 балів. Тепер він становить 110,78 бала із 125 можливих. І це найкращий результат у державі. Голова найбільшої в області громади, до якої входять 26 населених пунктів, каже, що перемога і злагоджена робота неможливі без правильно підібраних кадрів. Сьогодні в нашій громаді, як у всіх, дуже багато проблем. І саме перша проблема, і саме велика – це сполучення між селами. Сьогодні це катастрофа, тому що ми сьогодні це заволікає, мішає нам проводити реформу медицини, освіти. Бюджетний паспорт на нинішній рік складений. Тепер його намагаються виконувати. Бюджет ОТГ – 156 мільйонів гривень. За словами Івана Рубського, аби навести лад з тими ж дорогами, коштів потрібно набагато більше, тож шукають інвесторів. Ми сьогодні розуміємо ситуацію економічну в державі, і війна йде, і так далі, тому що ті бюджети, які нам дають сьогодні, в принципі, на розвиток грошей немає. Але сьогодні всі преференції йдуть об'єднаним громадам, тому ми дуже серйозно займаємося питанням інвестицій. Минулому році зайшло в нашу громаду біля 50 мільйонів інвестицій. В рамках круглого столу учасники підписали меморандум про співпрацю між Фондом розвитку міста Миколаєва та Центром перепідготовки держслужбовців. Ми вже більш 25 років займаємося тим, що підвищуємо фаховий рівень посадових осіб і місцевого самоврядування, державних службовців. У громадських організацій є свої методи, свої, може, і фінансування, свої якісь позитивні такі риси. І тому я вважаю, що треба об'єднати ці зусилля і на благо нашої громади Миколаївської області. Центр надає консультації не тільки керівникам ОТГ. На його базі навчаються інспектори з роботи з кадрами, фінансисти та інші фахівці, які сьогодні працюють в об'єднаних територіальних громадах. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини.